Зранку на алею почесних воїнських поховань далекосхідного кладовища до могили загиблого пілота Владислава Савєлєва прийшла дружина Любов, його тесть Андрій та близькі друзі. Мій чоловік, він був людиною, яка марила небом, який не уявляв свого життя без професії, без свого літака. І коли вже був час повертатися додому в Україну, це був березень 23-го року, минулого року, він рахував кількість польотів, які в нього залишилося пролітати в Америці. І з кожним днем, коли він закінчував свій політ тренувальний в Америці, він приходив додому, першою справою він викреслював дні і рахував, коли ж він повернеться додому, щоб стати до своїх і працювати разом. 29-річна Любов Савєлєва розповіла, перебуваючи в Америці на навчанні, Владислав хотів якомога скоріш повернутися в Україну. Тоді в нього за спиною було 7 бойових вильотів. Його спокій з дитиною, з сім'єю в Америці, його геть ніяк це не влаштовував. Йому треба було працювати. Ми про це говорили багато. Я йому вдячна за те, що він мені пояснив свою позицію. І я не мала іншого вибору, ніж її не прийняти, просто цю позицію. Фатального дня був його 8-й бойовий виліт після повернення з навчання на військовій базі у місті Коламбус, штат Місісіпі, США. Владислав отримав завдання доставити керовані авіабомби на лінію зіткнення. Знищивши командний пункт, ворога вже повертався на базу. Його літак наздогнала російська зенітна ракета. Це було ввечері 2 червня 23-го року в небі над Покровськом Донецької області. Виліт 2 червня, він працював з бомбами і мав потрапити, що власне він і зробив, потрапив в ціль на Донецькому напрямку. Тобто один із пунктів ворога він знищив. Тесть Владислава Савєлєва пригадує героя як справжню людину та патріота, який рвався у бій, чітко розуміючи ризики, аби захистити країну. Виконав гарне завдання, який був гарною людиною, який приїхав з Америки, там де навчався. І він рвався просто в бій, тому що було йому соромно, що він казав, що мені я не можу, коли мої хлопці воюють, а я там. Навіть він подзвонив перший, коли почалася війна, це було десь 4:30 ранку, і каже, все, я лечу. Прикро, звичайно, що це був би зараз перший би, так само, як і Андрій Джус. Вони були першими, які б зараз допомагали Україні боронити Україну. Ну, так сталося. Він рвався вперед. Він за 2 тижні зробив 8 вилітів, які, ну, це нереально. І майже кожен день. І це був його другий. Він вранці зробив один виліт, потім ввечері, як казали мені знайомі льотчики, то 3 відмовили. Вони були не готові. Влад був готовий. Близька подруга Владислава Савєлєва Анна Українська. З героєм знайома з 5 класу і цим пишається. Навчались разом у Кропивницькому. У нього сім'я військових і точно пам'ятаю цей момент з 9 класу, коли він сказав, що він буде готуватися бути льотчиком. І він же вступив не з першого разу, він же один курс, один рік він провчився на якійсь спеціальності, що щось пов'язане з механікою, я не пам'ятаю точно, обслуговування літаків чи щось таке. І на другий рік він знову спробував свої сили і вступив. І я завжди хвасталась, що в мене є такий друг, який літає на істребітелях. Він був дуже турботливим другом. Якщо він вас називає другом, то він для вас робить все, що він тільки може. Це людина, яка була другою, хто направила мене 24 лютого. І яка заспокоювала, казала, що Аня, наші ребята зробили все, що потрібно, не переживай, все буде добре. І він мене майже кожен день набирав і питав, як у мене справа, як моя сім'я. Звістку про смерть найкращого друга Анна сприйняла як жахливий жарт, бо Владислав полюбляв чорний гумор. Якраз було 10 років з закінчення нашої школи, і 2 червня прийшла звістка про те, що Влад загинув. Міг дружити і міг любити, і це нереальне комбо якостей, яке, ну, які я не зустрічала. І
Мені невимовно шкода, що так трапилось. 22 травня цього року ім'я Владислава Савельєва внесли на меморіальну дошку військової бази в американському місті Коламбус, де кропивницький льотчик навчався у 22-23 роках. Пілот має позивний «Номед», в перекладі – «Кочівник». Додали його ім'я до меморіальної дошки, де прописані імена всіх людей, які загинули, захищаючи свою країну. В першу чергу там всі американці, які захищали свою країну або боролися за права інших людей. Влад став першим українцем там. І це, наскільки я знаю, він там став першим, це другий випадок з іноземцем. Любов Савельєва наразі живе з трирічною донькою Кірою у Кропивницькому. Планує переїхати до Івано-Франківська. Там вони мріяли жити з чоловіком. Там, де пара одружилася. Там і народилася їхня донька. Кіра часто показує на небо і промовляє англійською «Бувай, тато». Коли не стала Влада, їй було тільки два виповнилося. Треба жити і розуміти, що війна завжди обороняє. Я дитині говорю, наш папа супергерой. Він тебе захищає. І кожного разу вона дивиться в небо, вона бачить літаки, і вона говорить англійською цю фразу, каже «Bye-bye, daddy». І я думаю, що я впевнена, що він її чує і посміхається в цей момент. Прах пілота розвіяний 27 вересня минулого року в Норвегії над фіордом, аби здійснити мрію коханого. Указом президента України від 4 серпня 23-го року майор Владислав Савельєв нагороджений орденом Богдана Хмельницького 3-го ступеня посмертно.